Вітаю вас! З вами Азин Автозвук.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F6 Pro на цоколь H11 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи, також шестигранник для правильного закріплення лампи. Потужність даного комплекту заявлена 35 Вт. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів яскравих. Також на кожній лампі є по дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є драйвер, ось такі от металеві коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Температура кольорна 6000 Кельвін, бачимо чисто білий світловий потік. Потужність ламп, нагадаю, 35 Вт. Яскравість, нагадаю, 7000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари і виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.